Місосуп – це страва японської кухні. Його подають як основну страву або доповнення до трапези. Цей суп можна їсти на сніданок, обід чи вечерю. Адже японці включають його у своє меню практично щодня. Тому що страва не просто смачна, а й винятково корисна. Спосіб приготування – треба залити окропом пакетики з сухими спеціями та приправами. Додайте соєву місопасту і добре розмішайте. Дайте настоятися 1-2 хвилинки і ваш місосуп готовий. А також за бажанням ви можете додавати сир тофу. Тому переходь на сайт і замовляй.